Сьогодні обласний апеляційний адміністративний суд продовжив розгляд позову ПрАТ «Філіп Морріс Україна» до головного управління ДФС в Харківській області щодо нарахування понад 600 мільйонів гривень зайвих, на думку підприємства, податків та штрафів. Позивач наголошує, що режим переробки на митній території України виконувався чітко. Вся сировина для виготовлення експортної продукції ввозилася під контролем митниці, а вся виготовлена продукція насправді вивозилася на експорт під контролем митників та податківців. Втім, ще в травні минулого року експертизу призначили в установі, пов'язаній з відповідачем. Верховний суд перевірить правомочність цього призначення. Верховний суд істребував к себе матеріали діла для прийняття рішення про те, правомерно ли было назначение института Бакариуса в качестве экспертного учреждения. До того, пока Верховный суд не вынесет решение по данному процедурному моменту, рассмотрение дела приостанавливается. Слід зазначити, що Кабінет міністрів на минулому тижні доручив ДФС укласти мирову угоду з компанією ПрАТ «Філіп Морріс Україна». Позиція в сьогоднішньому судовому засіданні вона полягала лише в тому, щоб все, що відбувається, тобто будь-які шляхи для примирення, вони відповідали приписам процесуального закону для того, щоб не виникало жодних питань і жодних сумнівів в правильності ухваленого по справі судового рішення. Компанія ПрАТ «Філіп Морріс Україна» є найбільшим платником податків в Харківській області. Підприємство сплатило понад 15 мільярдів гривень податків та забезпечує робочими місцями понад 700 харків'ян. Віталій Лапскір, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новості».